В інфекційній лікарні Хмельницького наразі перебувають двоє пацієнтів з підозрою на коронавірус. Сьогодні поступила жінка, 38 років, з Хмельницького. Ми поставили їй підозру на коронавірусну інфекцію. По-перше, вона скаржилась на підвищену температуру, задишку, кашель. Рентгенологічно в неї є однобічна пневмонія. Стан її середньої важкості, але вона була в контакті зі своїм чоловіком, який приїхав з Панами і з пересадками літаків 4 пересадки робив. І в чоловіка теж пневмонія двостороння, але він лікувався і здоровий, але контакт з ним був. Ми зробили тест на грип від'ємний, зробили один тест на коронавірус наш. Він від'ємний, але незважаючи на це, ми подали в лабораторний центр на дослідження, тому що вона хворіє недовго, і наш тест може бути від'ємний, бо в неї ще могли не встигнути виробитися антитіла. Поки ми не получимо дослідження з лабораторного центру, там більш таке серйозне обстеження, ми не будемо підозру знімати. Вона все отримує. Вона позвонила чоловіку, що він прийшов, ми його теж хочемо обстежити. Хлопець 28 років, привезли тільки що в село Трибухівці. Був в Польщі пару днів назад. Висока температура 39. Але пневмонії не схоже, середньої важкості стан. Його зараз обстежуємо, підозру теж поставили. Будемо обстежувати своїм тестом і будемо відправляти на обласний лабораторний центр.